Повірте мені, якби це було організовувалося якимось там кукловодом, то воно б починалося далеко не так. Ми приїхали в Лисичанськ, тому що там мій батальйон дуже добре пам'ятають, і ми звільняли це місто, у нас там багато друзів, тобто ми вибрали місце, де ну, оптимально ми можемо цього. Принаймні, хоча б ну, якийсь, як би сказати, старт. Нас 20 чоловік нещасних там поїхали. День постояли, то я вже не говорю про той прес, який йшов, оце всі, ви всі бачили, як нас привітало, привітали мас-медіа абсолютно всі, починаючи від мародьорів, як деякі батареї, комбати заявляли, закінчуючи, тобто, та вони там, алкаші, там наркомани, постоять день, два, три і розбіжаться. Но воно виявилось трошки не так, тому що почали підтягуватися люди. Дійсно, люди, які бачать, що потрібно якось війну завершувати. І чий він президент, і чия то держава. Коли Гройсман говорить, умовно кажучи, що відключимо українцям електроенергію, хоча не говорить про Молдову, про Європу, кому там вони шишки, про ту саму ДНР, то чий він прем'єр-міністр? Ми поспілкувалися з простими шахтарями, з людьми. Ми прямо перед зміною на вулиці, це була неофіційна зустріч. Вони погодилися, вийшли на вулицю. Ми їм розказали, що ми приїхали з блокади, шахтарі підтримують цю блокаду, вони навіть оголосили, що вони будуть збирати кошти нам на допомогу, потім передадуть кошти і, можливо, хтось з них погодиться навіть поїхати на саму блокаду. Далі ми поїхали до директора, до генерального директора ДП «Волиньвугілля». Зараз там ходить інформація, що наше якби, вугілля волинське, воно якби не придатне там. Але він це заперечив з його слів там, на три ТЕС, вугілля наше підходить, воно йде на чотири, воно його якби ефективне. Тобто це також якби розвіюється цей міф, що ми не можемо без їхнього вугілля. Служба безпеки України на переміщення даних вантажів видає дозволи. І за 2016 рік, як казав Богдан, було видано більше 90 тисяч дозволів на переміщення товарів, як вони називають, по лінії розмежування, тобто до Донецької, Луганської області, туди, в обох напрямках. І стурбовує саме більше те, що вугілля в цій масі дозволів займає тільки близько 4 тисяч дозволів на переміщення товарів. Всі інші позиції, які видавалися по дозволах, це лісоматеріали, будівельні матеріали, кварцевий пісок. Навіть було надано два дозволи на переміщення дипломатичних вантажів. Якщо взяти, поділити 90 тисяч дозволів, то щоденно видавалося по 300, приблизно 400 дозволів на переміщення вантажів різного типу. Як вам так, як громадянам простим, в умовах війни торгувати і видавати дозволи на переміщення такої величезної кількості товарів? Ми думали, що місцеве населення настроєне агресивно. Їм відключають світло, вони приходять і кажуть, хлопці, це треба було зробити в 2014 році. Це було дуже дивно слухати, а насправді люди все розуміють і кажуть такі от речі. Зараз можна це сказати, що в цьому плані схід і захід разом. Ми думаємо динамі. Проблема штучно створена вона нашою владою. І з влади, на мою думку, треба починати вирішувати цю проблему.